А от справжня українська армія сьогодні провела маневри масштабу, яких досі в незалежній Україні не бачили. Як українські солдати знищували умовного ворога на Чернігівщині, бачив Ігор Левинок. З хвилини на хвилину мають розпочатися комплексні тактичні маневри сухопутних військ України. Зараз ми перебуваємо у командному пункті, і про стратегічну важливість цих навчань може свідчити той факт, що їх особисто відвідав виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Першими на ворога, що атакує, з лісу кидаються українські танки. Ось він, панцерний кулак української армії. Зараз на вогневих позиціях танки «Булат». Вони здатні вражати ціль з відстані у 5 кілометрів, розміром у коробок з-під сірників. За мить усі цілі вражено. Танки зникають так само швидко, як і з'явилися. У бій з повітря вступають гвинтокрили Мі-24. Тим часом на бойовий рубіж заступають десантники на БТРах та вкупі з артилерійсько-ракетним зенітним комплексом «Тунгуска». А це вже друга фаза комплексних тактичних навчань. За легендою, атаку умовного супротивника, який таки перетнув державний кордон України, відбуває аеромобільна бригада при підтримці артилерії та авіації. Армійці кажуть, маневрів такого масштабу в них давно не було. Так, в основному займаємося бойовою підготовкою. А це планове було навчання, чи пов'язуєте ви його все-таки з однаковим? Ну, я не можу відповідати на цей питання. Скажіть, будь ласка, ви можете сказати, наскільки... Верховний головнокомандувач заявляє, українське військо готове боронити кордони від агресора, а уряд та пересічні українці готові допомагати рідній армії, як ніколи. Кабінет міністрів мобілізує всі наявні ресурси для того, щоб забезпечити нашу армію, для того, щоб ми могли захистити нашу країну. Ми відкрили позабюджетні рахунки і Міністерства оборони, і Національної гвардії. І вже люди починають перераховувати туди кошти. Ми звернулися до мобільних операторів, і вони, підтримуючи нашу армію, наші Збройні Сили, будуть давати можливість для переведення грошей за допомогою СМС-сигналів, за допомогою мобільних телефонів. Метою навчань була взаємодія усіх видів сухопутних військ, як при обороні, так і при контрнаступі. Армійці кажуть, із цим завданням вони впоралися непогано. Та попри все, військовики запевняють, сьогоднішні маневри – це не бряцкання зброєю. Це, скоріше, привід для скептиків, аби ті задумалися над тим, що Україна – це боєць. Ігор Левинок, Микола Авдієнко, програма «Вікна». СТБ.